Був приліт, жилий будинок, там майже двох під'їздів нема, дуже багато осколочних, поранених дуже багато. Ми група, добровільна група екстреної евакуації, евакуація загиблих та поранених з полю бою, але в час прильоту снарядів по місту виїжджаємо на виїзд. Були здесь майже там через 10-15 хвилин після взриву та почали працювати. Вже два екіпажі наші вже відпрацювали, вже вивозили людей. Топор! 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 Топ